Дмитро Ламза, директор школи номер 210 Києва, наймолодший директор школи в Україні. І з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Дуже популярний. Так. Ми вибирали пару років тому. О, бачите? Да. Вітаю вас, студія, вітаю Україна. Вітаю. Зараз таке, знаєте, гаряче, болюче питання – це початок нового навчального року. Вже залишилися лічені дні, коли ми переступимо 1 вересня. І ми маємо сказати дітям «Доброго ранку! Вітаємо вас у навчальному закладі!» А до чого ще 210-та школа готова, крім сказати 1 вересня «Доброго ранку! Вітаємо вас у школі!» Особисто 210-та школа готова до зустрічі дітей з дотриманням усіх карантинних вимог. Що не можу сказати про багатьох шкіл України. Останнім часом ми дуже багато говоримо про підготовку навчального закладу до освітнього процесу. Що я скажу особисто по своїй практиці? Дуже багато рекомендацій, які не є гуманними, і вони не розраховані для наших українських шкіл. Ми говоримо зараз про урок інформатики. Мені жоден не може дати відповідь, як обробляти клавіатуру на перерві. Або як зробити так, щоб наступний клас після попереднього чіпав чисту клавіатуру. Особисто в своїй школі ми знайшли, що треба зробити. А ось інше цього не можуть сказати. І рекомендації чітких правил не дають. Далі, мені не можуть сказати, як керівник має виявити у всіх якісь симптоми гострих респіраторних інфекцій. Як це зробити? Що треба зробити? Далі, не може ніхто сказати, як перевірити температуру дитині одразу всім. Тому що коли в школі 1000 і більше дітей, перевірити всім на вході температуру – це важко. А ми маємо це робити. І знову ж таки, рекомендації написали, а що робити, ніхто не говорить. Нещодавно ми спілкувалися з Міністерством охорони здоров'я, і я запитав, скажіть мені, будь ласка, як це робити? Чому деякі школи не отримали до сих пір дезінфікуючі засоби? Так, місцева влада не допрацювала. А де ж наше Міністерство охорони здоров'я? Чому вони не перевірили це? А мені дали відповідь, хай вони зроблять їх на уроки хімії. Це те, що ви питали, яким має бути дезінфікуючий засіб, так? Скільки відсотків спирту? У мене просто не було в слів. Я кажу, як це? Це заступник міністра каже мені таку фразу, це ганьба просто. Пане Дмитре, в нашій студії Наталія Шульга, секретарка комісії Київради, і має освіти ще й біолога, так? Так. І от може порекомендувати, зокрема, як обробити клавіатуру, бо вже деякі рекомендації давала. І може дасте відповідь, чому не дають конкретних дійсно рекомендацій, як це зробити, не тільки що зробити, а і як. От теж, в принципі, запитувала, чи є якісь тренінги вчителів, як от хоча б дітям це все розказувати, пояснювати. От, будь ласка, звичайні практичні речі, виявляється, теж не знають, як на місцях виконати ці всі рекомендації. Ну, зразу нашому найпопулярнішому молодому директору скажу, що ви забули про те, що крім масок є ще що? Рукавички. Значить, дивіться, на уроках інформатики можна дітям зразу видавати одноразові рукавички. Можна навіть їх брати, ті найдешевші, які в магазинах, якщо ви пам'ятаєте. Вони безрозмірні і можуть обтікати руку. Це, якщо немає спеціальних цих серветок. Є цілий ряд вологих серветок, включно з дитячими, які прекрасно можна обробляти клавіатуру. І вони будуть сорбувати і бруд, і залишки на клавіатурі. Ну, я би рекомендувала почати і обробку, і індивідуальні рукавички. А хто за це платитиме? Бачите, на місцях є все ж таки з фінансуванням проблеми. Я правильно розумію, пане Дмитре? І дуже-дуже великі проблеми, тому що... Ні, проблеми не з фінансуванням, а з виконанням, розумієте? Дивіться, в Києві ми коли запровадили, і ви свідком цього є, дріб'язок, да? То ми потім на колегіях, ми завжди виставляли райони, які виконують 98% освоюють кошти, а деякі 60-40. То а про що це пов'язано? Це пов'язано тільки з активністю в управліннях освіти і також директорів, які іноді недостатньо вимагають і контролюють ці процеси. Тому що треба, це ж бюрократія, треба подати заявку. Я погоджуюся,
питання гостею, да, то есть я погоджую, що місто Київ активно до цього долучився. Абсолютно, і ми контролюємо постійно. Ми про всю Україну. Ми зараз говоримо про Україну, тому що коли мене як експерта запитують, ну, ми маємо, я виступаю від всієї України, тому що не у всіх директорів можуть це спитати. І в сільській школі директор не дають, не дає він інтерв'ю. І мені просто дам відповідь на ваше пропозицію до рукавичок. Я спробував, я учитель інформатики, я спробував одіти рукавички і побути в них 45 хвилин. Ну, ви знаєте, я зняв рукавички, і у мене руки всі були побабівші. Вони просто в кабінеті 40 градусів, жара в кабінеті, просто неймовірна. Ну, це у вас порушення, ви повинні тримати температуру 20 градусів, ви провітрювати. Це, можливо, влітку все ж таки, на осінь буде спокійніше трошки. Да. Я дуже на це сподіваюся, але з практики показую, що сонячна сторона і в кабінетах дуже жарко. Ми провітрюємо, ми робимо все можливе для того, щоб було правильно, є жалюзи, є, ну, все, що треба для санітарних норм, у нас є. Але все рівно жарко, тому що, ну, коли тепло на дворі, то в приміщенні теж тепло. Значить, я вам рекомендую термінову заявку на кондиціонери оформлювати. Розумієте? Але не всі батьки на це погоджуються. А при чому тут батьки? Це входить в дрібізок і в забезпечення коронавірусною. Ми виділяємо спеціально кошти на ці. Пов'язане зі здоров'ям там і так. Розумієте? Тому, так, да, оформлюйте термінову заявку. Дякую, використаю цю пораду. Абсолютно. Як корисно одне одному поспілкуватися. І, пане Дмитре, яким же ж буде 1 вересня? Як рекомендує МОЗ, першачка можна, так, останнім класом можна. Як у вас це все буде? Ну, як завжди, ми намагаємося зробити якось незвично, бо як сталося долею, що у нас буде багато дивитися, нас будуть багато, і ми це зробили дуже креативно. У нас кожен класний керівник підійшов до цього творчо на вулиці, на шкільному ганку, з дотриманням великої дистанції. Будуть у ці сімейні родини засідати, робити свята в масках, там, якщо по рекомендаціях вони є. І це буде так, кожна дитина буде ділитися своїми враженнями за прожиті півроку. Це найбільший термін, коли дитина не ходила в школу. Не 3 місяці, як це літо раніше було, а уявіть собі, майже півроку. Так, це великий термін. Діти в емоціях хочуть поділитися. І ми даємо можливість це зробити. Отже, зрозуміло. Все ж таки документів, які б регламентували так організацію навчального закладу, бракує. Це ми вже зрозуміли, вочевидь. А от з приводу захисту педагогів під час пандемії, і от профспілка освітян вимагає в уряду надбавок для вчителів у 50%. Чи скаржаться ваші вчителі на те, що їм дуже тяжко, сутужно? І якось, пане Дмитре, теж напишіть там через профспілку з верніться так само, аби нам надбавки. Ну, в Києві ми платимо 50% надбавку автоматично нашим всім вчителям і медикам. Ну, Київ, знову ж таки, там можна доходять до вас до 50, і ми максимально ставку завжди щорічно платимо. Угу. Тут йдеться про інше, оскільки в законі написано, що мінімальна заробітна плата повинна бути в основі перших цих зарплат після інституту, після коледжа, після університету, якщо приходить молодий вчитель, у нього вже повинно бути 3 мінімальні заробітні плати зарплата. Тобто, якщо зараз вони говорять, що піднімає до 5 тисяч, це повинно бути 15 тисяч початкової зарплати вчителя. Ну, це ніколи не виконується, розумієте? Вже 3 роки Кабмін накладає так зване вето і переводить те, що ми говорили на початку, було по залишковому принципу. При тому, що прийнято пріоритет, не можна цього робити. Це заборонено законом це робити, а вони все одно йдуть на секвестр і ставлять блок і не виплачують це так, як було. Тому ми зробили з Лілією Михайлівною максимально все можливе для вчителів. Ну, Кабмін користується секвестером і знову продовжує по залишковому принципу. Так, може, через причину пандемії вдасться хоч якось збільшити. Ми постійно це лобіюємо і так само з профспілками постійно нагадуємо, що Кабмін порушує закон про освіту. Постійно ми про це говоримо. Києву повезло, тому що ми кожен рік платимо максимальні 50%. Пане Дмитре, а як відбувається в менших місцях, ми тут, на жаль, не можемо регулювати. Ваші вчителі вимагають
надбавки в 50% через те, що у них навантаження через пандемію, да, вони вже отримують. Тут йдеться про те, що у них навантаження більш збільшилося. Я ж кажу, що з тими вчителями, якими я спілкуюся, особливо ті специфічні музики, фізкультури, де вони на вуха ставлять, вже не знають, що їм робити, як їм робити ці індивідуальні заняття, і перетворюються, що вони працюють по 18 годин без вихідних. Так, і це не компенсує. На що скажуться ваші вчителі? Ну, по-перше, те, що стало більше навантаження, це правда, і це всі знають про це. Дуже вкрай багато стало роботи, і перевірної роботи, і готовки, тому що треба до уроку підготуватися і робити його таким, щоб дитині було цікаво перед комп'ютером сидіти. Тобто вчительці треба, ну, вибачте, чуть ли не сальто робити, щоб воно було цікавіше. На вуха ставати. Щодо надбавки, я особисто буду звертатися зараз і до чиновників дописом у соціальній мережі. Наш профспілковий комітет міста Києва робить все можливе, щоб нам це збільшити. Але знову ж таки кажу, у нас платять надбавки в Києві. Ми не можемо більше 50%. Да. А у нас, а в маленьких, вибачте, містах, да, я можу назвати по назвам містам, не платять взагалі. Або 10%, тому що 50% є максимум закону. А я скажу вам відверто, платять 10, 5, 3, і то не регулярно. Це навіть дуже багато 10. У мене є такі вчителі, які платять по 1%. Да, це в інших містах. Да. Це ганьба просто, да, це знущання над вчителем. І від нього ще вимагають. Або коли перевели на дистанційну освіту, коли вчителів повідправляли у відпустку за свій рахунок, або у відпустку основну, і сказали, що у нас дистанційна освіта, а скинули в вайбер дітям, хай самі роблять. Оце не є дистанційна освіта. А Міністерство освіти і науки має це перевірити і допомогти, щоб це цього не було. Угу. А не звітувати про те, що все файно в міста, в Києві, тому що, вибачте, у нас Фіданян рве все, щоб про чітко і зрозуміло. У нас перевіряє департамент все, у нас КМДА все перевіряє. Зрозуміло, тому, пане. І у вас гарна комісія, не забувайте, яка чатує так, над тим всім. Почули вас. І за усю Україну, за вчителів всієї України почули. Пасибі вам велике, що за них не забуваєте, пане Дмитре. Дмитро Ламза, директор школи 210 Київ. Вам наймолодший директор школи в Україні. Знову ж таки, зазначу.